Волонтер Олена Бондаренко каже, планували зробити ярмарок масштабнішим, але завадила погода. У нас було, звісно, більше заплановано. У нас, звичайно, більше було заплановано, але погода не дала можливості нам встановити фотозону, намети. Тому ми отак сьогодні лише столи розклали і продаємо те, що приготували майстри та майстрині. Вироби для ярмарку надали миколаївці. Я в Фейсбуці розміщаю статтю. Про хвору дитину або про того, хто потребує допомоги. Запрошую майстрів та майстринь, відмічаю їх у публікації. І той, хто може, за власні гроші робить якийсь виріб, приносить сюди. Ми все це продаємо. І всі 100% йдуть на лікування дитини, яку ми ведемо. На ярмарку іграшки ручної роботи, розмальовані різдвяні пряники та інші смаколики. Крім того, є сніговики, яких роблять батьки Патріка, на чиє лікування збирають гроші. Сніговик – це новорічний атрибут, скажімо так. І ми приурочили це до Патріка. Вони продаються через інтернет, продаються на ярмарку. Дуже багато сніговиків забирають. Ми з дружиною сидимо по ночах, робимо цих сніговиків. До ярмарку долучилась громадська організація «Молодь України». Зробили дерев'яні ігри. Пограти в таку можна, поклавши до скриньки гроші. Вартість – скільки бажаєш. Переможці отримують сніговичка. Я бачу в цьому дуже важливу подію, щоб кожна людина робила щось на благодійне, щось на користь іншої людини. Це дуже важливо для того, щоб всередині в нас не було тої пустоти, яка інколи виникає. І вона починає жерти тебе зсередини. Патріку Жукову 1,5 роки. При народженні хлопчику діагностували порок серця, потім хвороба легенів. Більшу частину життя він провів у реанімації на штучній вентиляції. В ході дуже складних операцій малюк втратив слух. Зараз ми організовуємо, збираємо кошти на кохлеарну імплантацію. Організовуємо ярмарок, інтернет-збори, звертаємось до фондів. Вартість операції – $50,000. На даний момент зібрано біля, трохи більше 10. Бажано зробити операцію до 2 років, доки дитині не виповнилось 2 роки. Реабілітація мови буде простіше. Ярмарок на Соборній тривав протягом всього дня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Yeah.